є одним із найнеобхідніших видів посуду. Вони бувають різні, як фарфорові, керамічні, так і пластикові, пластмасові, а також скляні. Тому до їх вибору слід підійти особливо ретельно. Запропоноване різноманіття вражає уяву і значно ускладнює вибір. Для початку вам необхідно знати, якої форми, розміру та з яким малюнком ви хочете обрати посуд. А потім врахувати такі особливості, які допоможуть вам зробити правильний вибір. Тож про ці особливості ми й поговоримо сьогодні у нашій програмі «Споживчий кошик». Дивіться! Археологи доводять, що першими тарілками були шматочки коржів, на які люди клали м'ясо. Потім з'явились дерев'яні дощечки з заглибленням посередині, а ще пізніше – шматки розпаленої глини. Одночасно з відкриттям кам'яного вугілля та нафти, винайденням паперу, пороху та грошей в далекому Китаї вперше почали виготовляти порцеляновий посуд. Вже в 4 столітті китайці користувалися тарілками. В Європі тарілки з'явилися лише в 12 столітті, тільки для прикраси столів в королівських палацах. А в 18 столітті, так і не дізнавшись секрету китайців, європейці винайшли свою порцеляну. Дуже швидко почали працювати заводи, і порцелянова тарілка стала звичайним посудом. Очень люблю готовить, особенно если готовишь в хорошей качественной посуде, подаешь, сервируешь стол хорошей, красивой и удобной посудой, которая радует глаз и вкусовые рецепторы, это очень замечательно, поэтому и вся семья наша довольна, и ребенок, поэтому и гости, когда приходят, мы, конечно, угощаем теми вкусностями, которые мы наготовим иногда вместе, и вот как бы чествуем наших гостей с данной посуды. Столовий посуд багаторазового використання в наші дні відрізняється величезним розмаїттям художніх рішень. Матеріали для виготовлення посуду теж можуть бути різними. Сервізи з порцеляни на столі – це розкішна класика. Немає нічого красивішого, ніж порцеляна з вишукуваними завитками і ненав'язливим малюнком. Вона була окрасою і на королівських банкетах, і на резидентських прийомах, не виключенням є й сімейні вечері. Головним недоліком матеріалу є крихкість виробів, а ще, якщо його ретельно не вимити, можуть з'явитися жовтуваті плями, які потім неможливо видалити. Зручніше буде використовувати як кераміку, так і склокераміку. Зараз на даний час дуже великий вибір тарілок. Вони можуть бути як і круглі, так і квадратні. Тобто постачальники і виробники на даний час виробляють різне різноманіття тарілок, що можна обрати на різний смак, ну, так скажемо. Тому в наш час прийти в магазин і вибрати якісь тарілки, ну, можна під інтер'єр, під кухню. На даний час це дуже легко, я думаю. Тим більше, якщо є кваліфікована інформація, яка надана працівниками, то, я думаю, це не виявить ніякої складності. Скло – даний матеріал дуже актуальний. Такі кольорові сервізи швидко увійшли в моду. Спершу коричневі, а потім сині. Прозорі тарілки додають застіллю витончену демократичність і здатність змінювати свій відтінок залежно від тону скатертини. До недоліків відносяться те, що прозорі тарілки, особливо сині, погіршують апетит. На думку дієтологів, найбільш актуальне забарвлення – ультрамарин. На даний час існує дуже великий вибір тарілок з різних матеріалів. Є такі види матеріалів, як кераміка, склокераміка, є фарфор і кістяний фарфор. Для звичайного побуту краще, звісно ж, вибрати кераміку або склокераміку. В принципі, якщо вибирати між цими двома матеріалами, то і один і інший придатний для побуту. Але краще вибирати склокераміку, оскільки цей матеріал, він більш стійкий до перепадів температури. На даний час також існує дуже багато різних об'ємів. Тарілки, як правило, бувають діаметрів 24-го, 26-го, бувають і поменше, це приблизно 18-16. Тобто, в принципі, на різний смак також можна вибрати тарілки. Можна підібрати, знову ж таки, як квадратні, так і круглі тарілки. Можна скомпонувати сервізи, якщо людина хоче в роздріб купити, то можна також скомпонувати сервізи з тих тарілок, які є.
Посуд з кераміки виглядає дуже переконливо та прослужить вам не один рік. З недоліків слід зазначити те, що керамічний сервіз досить важкий. Актуальними кольорами є коричневий, жовтий, салатовий та рожевий. Посуду ми вибирали, як от створили сім'ю. Став актуален вопрос, дабы выбрать хорошую, качественную посуду, без излишних каких-либо рисунков, но это по вкусам и качествам, как бы предпочтениям. Остановились на данной посуде, она керамическая. Предпочтение отдавали той посуде, которая будет использоваться в микроволновке, так как это неотъемлемый атрибут в нашей современной жизни. Чтобы не было никаких выделений токсических веществ при контакте с пищей, с нагреванием микроволновки, дабы было более как бы целесообразно и вкусно употреблять пищу, чистую, здоровую, поэтому как бы вот на этом остановились, очень довольны, очень нравится. С появлением ребенка не пришлось менять нам посуду, так как данный набор актуален по сей момент. Потрібно врахувати і спосіб, яким будуть митися тарілки. Якщо для цього ви плануєте використовувати посудомийну машину, не варто купувати посуд з ручним розписом. У машині вона швидко втратить свою красу. Дерев'яні тарілки також зіпсуються при регулярному митті таким способом. Сьогодні багато хто використовує мікрохвильову піч, щоб розігріти раніше приготовані страви. На посуді, яку планується використовувати для цього, не повинно бути золотих або срібних розписів. Також для цього не підійде металевий посуд. Кращі матеріали для використання в мікрохвильовій печі, кераміка і фаянс. Легко моється, чиститься дуже легко, навіть в прохолодній водичці. Особих усилий теж не займає, тому що використовуємо також екологічно чисті средства для миття посуди і уборки в домі. Дуже удобно, по суті, тому що как бы, кругле – це звичайне, що ми пам'ятаємо з дитинства, це как бы, воспоминання. Хотілося чогось такого необычного, новенького. Удобне вот в даній посуді, мені дуже удобно брати за край. При митті посуди как бы, такі борти дуже актуально мені і в інтер'єр, вот, стол, как бы, такой, не знаю, чашечки круглые, це понятне діло, вот, тарелки. Вот, данной посудой мы уже пользуемся более как бы, 5 лет. Никаких ни сколов, ничего абсолютно помыли, поставили, все замечательно. Не билось, хотя бывало, что падало, но не на плитку, а так вот в мойке. Но абсолютно никаких ни сколов, ни трещин, ничего нет. Служит доброкачественная посуда очень, очень долго, я так думаю. Надеюсь, что будет служить очень долго нам еще. Обираючи посуд, зверніть увагу на позначки, які вказані на етикетці. Це значно спростить купівлю товару. Більшість постачальників, так, дійсно, наносять позначки, маркування, яке дозволяє людям, скажімо так, більш орієнтуватися у своєму виборі. Оскільки людина, коли підходить, вона, беручи тарілку, вона може точно дізнатися, чи вона може цю тарілку розміщати в мікрохвильовій печі. Також люди, в яких є посудомиючі машини, також можуть знайти цю позначку, чи можуть вони використовувати, ну, мити тарілки у посудомийній машині. Ви, в принципі, можете їх побачити. Ось ці позначки всі показані. Миються у теплій воді. Це може бути кімнатна температура, як зазвичай. Тому що, якщо ви будете використовувати занадто гарячу воду, кераміка може дати невеликі мікротріщини. Так само, як і фарфорові вироби, вони також мають властивості, які дають мікротріщини. Вони можуть бути непомітними на перший погляд, але із часом, якщо використовувати гарячу воду, то мікротріщини стають трішечки більшими і стають помітнішими. Пам'ятайте, купуючи посуд для вашої родини, ви повинні бути впевнені у його якості. Главное требование – посуда должна быть безопасной для потребителя при использовании. То есть она не должна выделять токсичные для организма вещества. Например, свинец и кадмий для керамической посуды, медь, цинк, никель, хром, бор, фтор, мышьяк и другие элементы для металлической посуды.
Для посуды из полимерных материалов такие вещества, как органические растворители, остаточные мономеры и примеси. На ту продукцію, яка проходить перевірку, у спеціалізованих лабораторіях видається сертифікат відповідності, який продавець зобов'язаний показати на прохання споживача. Одним из показателей безопасности для керамической посуды, это фарфоры, фаянсовые и глиняные, является удельная суммарная активность природных радионуклидов, таких как торий, радий, калий. Испытания безопасности проводятся с использованием спектрометра гамма-излучения с инсталляционным детектором СЭГ-01-150. Для посуды из полимерных материалов показателем безопасности является остаточное содержание органических растворителей, остаточное содержание мономеров и их примесей, таких как ацетон, толуол, бензол, гексан, пропанол, этанол, стирол, этилоцетат. Испытания по определению миграции этих веществ проводят методом газовой хроматографии. Якщо продавець відмовляється надати сертифікат якості, краще відмовитись від такого придбання. Не треба ось такий сертифікат, український. Тобто на всю посуду він обов'язково повинен бути? Так, він обов'язково повинен бути. Тому що він регламентований 28 наказом, який я сказав, що посуд попадає в обов'язкову сертифікацію України. Тому по законам України посуд має пройти сертифікацію. Він має підтверджений бути ось таким сертифікатом або захищеною копією. Практично всі розвинені країни можуть похвалитися власним виробництвом посуду. Тут варто віддавати перевагу надійним країнам, що мають хорошу репутацію. До них належать Німеччина, Англія, Франція, Італія, Чехія та вітчизняні компанії. Звичайно, китайський посуд буде коштувати дешевше, але гарантії високої якості і довговічного використання він не має. Ціни на посуд різні, все залежить від країни виробника, матеріалу та кількості предметів у наборі. Ціни також різноманітні, як в принципі асортимент на даний момент. Від мінімальних цін ціни можуть коливатися від 25 гривень, це приблизно в залежності знову ж таки від матеріалу, від виробника країни ж. І ціна може коливатися до 60-70 гривень. Якщо це буде фарфоровий посуд, то ціна, звісно ж, буде коливатися десь 70 і вище. Це за одну тарілку? Так, це за одну тарілку. Тож зробіть правильний вибір, прислухайтесь до наших порад. Вдалих вам придбань. А з вами була програма «Споживчий кошик». Я її ведуча Юлія Кучеренко. Дивіться нас вже за тиждень.